Новий вечір на радіо НВ Дмитро Тузов Так, шановні. Це новий вечір. Я Дмитро Тузов і я вам обіцяв розмову про медичну реформу. Одна з головних. І реформа, яка справді стосується кожного зі мною в студії Павло Ковтунюк, заступник міністра охорони здоров'я. Пане Павло, вітаю вас. Добрий вечір. Я процитую трошки Уляну Супрун, виконувачку обов'язків міністра охорони здоров'я. Це заради того, щоб відчути атмосферу, яка ну, взагалі панує, в тому числі і в міністерстві. Але сама пані Уляна сказала, що це стосується а, всіх державних структур, які намагаються провести реформи. А отже, між іншим, Цеуляна Супрун була на заході Національної служби здоров'я України. Там вона, я так розумію, виголосила свою промову. А її колонка є на сайті Нове nv.ua, Можна прочитати. Так ось, пані Супрун каже, щоб перемогти монстрів, треба бути монстром. Але добрим да, я, я суддя намагався уявити цього доброго монстра. Нехай вас бояться покидьки. Відчуйте власну силу, говоріть голосно і чесно. Але не зазнавайтеся і не втрачайте спроможність чути об'єктивну критику. Це важливо. Важливо, що пані Уляна це розуміє. Так? так, ви знайдете союзників. І ще одна невеличка цитата: так для відчуття атмосфери, кожного тижня вам пророкують звільнення, посадку в тюрму, страту, заслання. Потім знову страту, і так по колу кожне зручне для маніпуляції слово виривають з контексту, будь-які дії висміюють у колі фахових фахівців і досвідчених управлінців, себто атмосфера непроста. Та якщо говорити про те, що відбувається. З медичною реформою я розумію, що багато проблем. Я розумію, що інше і сам вже стикався з деякими з них, можу навіть розповісти потім згодом. Але я розумію, що всю цю махіну так сколихнути і зсунути, а і змінити це справді дуже складно. на то масштабне завдання. А для початку, пане пане Павле, хто ці монстри? Знаєте, ну ті, хто заважають проводити реформу, так. А Не в загальному контексті, як ми звикли чути, там якісь корупціонери. От десь вони є, але от ніхто не знає, хто вони. А не, не в загальному, якщо говорити корупціонери, мафія, а можна більш конкретно сфокусуватись. Знаєте, я, я, до речі, я був на цій події, де Уляна виголосила цю промову, і, чесно кажучи, я був одним з людей, які дуже її просили перетворити її на колонку, щоб самому можна було, до речі, почитати пізніше. Тому що дуже правильні слова, які, скажімо, зводять в кілька речень, те, чим ми займалися ці три роки, ну ми з вами не змовлялися. Я прочитав <гум> цю колонку і вирішив якісь фрагменти зацитувати. Так, Вона дуже класна і дійсно ми навчилися одній одні речі: що треба так трохи жорстко ставити ногу, як кажуть, в футболі, та не намагатися грати в шахи, ну коли навколо займаються там таквондо, да? І е, називати речі своїми іменами. І тоді, як виявляється, дуже багато бар'єрів, вони не такі складні, як нам здаються. І те, що ви сказали, да, от якісь там монстри, там мафія, багато з чого з цього є таким трохи демонізованим. І е, коли ти приходиш от в міністерство, наприклад, я сам ж не, не, не з політики. Я все чекав, коли ж прийде до мене фарммафія, значить, коли вона прийде, ну ні разу не прийшла за три роки. Можливо, до і, інших заступників міністра. Можливо, заходили. можливо, не, не, не знаю. Але до мене не заходила. І, і, але я зустрічався з іншими монстрами. Да? Це, наприклад, коли люди дуже бояться щось поміняти і щоб когось, не дай Бог, не образити. Да? Люди одні всі один одного знають, особливо там вищих ешелонах влади. Лікарі лікують політиків, політики дружать з іншими політиками. Вони вихідці з якихось міст або раніше працювали в якихось міністерствах. І коли до вони щось робити, обов'язково когось це торкнеться. І дуже багато розмов насправді таких ну давай, ну не ну оце не будемо або це будемо пізніше. і Отакого от дуже багато знаєте? себто, себто проводити кадрові зміни дуже складно, так Так, будь-які зміни складно, тому що завжди простіше нічого не робити, щоб, не дай Бог, нікому не було неприємно. І коли когось звільняєш, одразу стикаєшся з якимось опором. Та ну от ми так. сьогодні побачили, що президент. А від сторони керівника Одеської обласної державної адміністрації хтось з цим не погодився. Та ось ось ну такі я Таке вас, буває. такий курйоз політичний. Да, да, да. У нас в міністерстві люди йдуть на лікарняні на півроку, коли їх звільняти, і, і так далі. Або хтось телефонує там з інших, скажімо так. Пагорбів, да, і каже тобі, ну, будь ласка, так не роби. Цебто телефонне право працює, працює по повним ходом. Працює, працює. Ну, напевно, не так, як раніше. Я не знаю, в принципі, як раніше було, але, але залишається. Але насправді, коли ти тримаєшся свого курсу, то виявляється, що не так сильно і упирається ця система. Тобто, вона бачить, як би наполегливого противника і дуже часто здається. Не треба її переоцінювати. Це меседж Уляни, я з повністю згоден. А як ви вважаєте, від результату президентських виборів залежить хід в даному разі медичної реформи? Я думаю, багатьох речей вона не змінить. Це ті речі, які вже стали практикою. Це ті, які вже дійшли до пацієнта, ті, які дійшли до лікаря, до медичного закладу. Там вже дуже важко з цим сперечатися, бо воно вже показало себе. Є деякі речі, які знаходяться ще під ризиком, скажімо так, вони ще в такому зародковому періоді. Наприклад, те, що ми плануємо на 2020 рік почати, да, це реформа в частині лікарень, а да, там ще можна дещо завернути. Ну, ми постараємося зробити так, щоб цього не сталося. І ми з вами зараз, крок за кроком, будемо говорити про те, що я впевнений, зараз хвилює багатьох людей. Якщо людина не підписала декларацію, так ми з вами чули заяву Міністерства охорони здоров'я стосовно порядку надання первинної допомоги. Я думаю, що тут потрібне роз'яснення, знаєте, щоб не було паніки. А хто і як, за якою схемою буде отримувати і з яким фінансуванням буде отримувати первинну медичну допомогу, якщо там певна кількість людей. А ще не підписали декларацію. Між іншим, ось з чого давайте почнемо. Та ви зараз відповісте на це питання. А яка кількість людей не підписали ще не уклали угоду із лікарем? Підписали декларації на сьогоднішній день 27 мільйонів 100 тисяч людей. Кожен день по 50-60 тисяч людей підписують декларації. Не сповільнюється ця швидкість. Тому я думаю, що дуже скоро. Вже практично всі люди їх підпишуть, всі ніколи не підпишуть. Да? Нема ні одної країни, де 100% людей вибрали свого лікаря. Хтось це там з релігійних міркувань не робить, хтось вважає, що він здоровий, комусь просто не хочеться. Якась невеликий відсоток залишиться. Але всі, хто треба, вони, я думаю, скоро підпишуть. А ті категорії людей, які найбільше потребують допомоги сімейного лікаря, діти маленькі, да? люди старшого віку, там уже. Понад 90% цього населення мають декларацію. А от за вашими розрахунками, скільки загалом має мільйонів людей підписати декларацію? А Ми ж не знаємо, скільки в нас мільйонів в країні є. О, а, я думаю, а... намагався з'ясувати. Насправді, ну, о, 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 перепис населення в нас був у 2001 році аж. І зараз дуже важко визначити, скільки їх є. Різні міністерства називають такі непрямі цифри різні. Так? Хтось каже 38 мільйонів, хтось каже 35. Як правило, ми в розрахунках використовуємо цифру в 38 мільйонів. Виходить, ще залишилось нам ось 11 мільйонів людей. Я просто міркую. Та як ви думаєте, ця цифра в 38 мільйонів? Як вона корелюється з реальним станом речей? Скільки людей в Україні зараз живуть? Не знаю, чесно кажучи, я думаю, можливо і менше. Можливо, і навіть менше. може бути менше. Думаю, так? думаю, що можливо, це сумна статистика. Я вам хочу сказати. А і, і, але, так чи інакше, ми з вами бачимо, що щонайменше 11 мільйонів людей не підписали декларацію. Це величезна кількість величезна кількість людей, і як їм надаватиметься в даному разі первинна медична допомога? Давайте я поясню трошки візьму часу і, і поясню від самого початку цю ситуацію. Бо я так само чую вашу фразу минулого тижня під час одного з одного з програм, де ви наводили це як не дуже вдалий приклад реформи. Насправді, а, і стоп, але я сказав тоді, пане Павло, що очікуємо роз'яснень від Міністерства так. охорони здоров'я. Ось вона так. Правда, тобто я, я не робив це шаблею. А ви прийшли так, і так, зараз так. ми з вами це можемо зробити. Супер а, е, насправді дуже важливо розуміти, що ми в медицині всі повністю міняємо спосіб, як ми її фінансуємо. І первинна допомога сімейний лікар вони вже в цій новій системі живуть. Це принцип гроші за пацієнтом. Тобто ми перестаємо просто виплачувати наші кошти платників податків на утримання якихось е, закладів е, безвідносно до того, чи надають вони послуги, чи не надають, а ми їх спрямовуємо за кожною людиною індивідуально. То отримав послугу, да, ми тоді заплатили за ці послуги. Отримав е, в іншому місці послуги, ми за тебе в іншому місці заплатили ці послуги, і це індивідуальна оплата за кожну окрему людину. Але дуже важливо, і це треба людям розуміти, що Національній службі здоров'я, яка платить за наші послуги, треба знати, де ви їх отримуєте. Ви повинні їй помагати рукою сказати: Привіт, я тут, я отримую послуги. Ось тут, місто Київ, не знаю, там, Солом'янський район. така, -та, Лікарня, така -та амбулаторія, така -та. лікар Така-то І Національна служба здоров'я раз оплатила цьому лікарю ваші послуги. От, укладаючи декларацію з лікарем, ви сигналізуєте Національній службі здоров'я, що я лікуюсь тут, будь ласка. Оплати мої послуги цьому лікарю і не плати їх іншому лікарю. Да? Я, наприклад, прописаний в місті Житомирі. Роками медична субвенція, це от як, як держава раніше платила, да? розподілялася туди і утримувала там поліклініку. Або по статистиці я там був. Да? Але тепер воно індивідуалізовано, і ці кошти йдуть за мною, тому лікарю, куди я реально звертаюся. І цей принцип він зробив лікарів. Більш заможними бо зараз у них зросли доходи, більш ефективно йдуть кошти, вони не витрачаються аби куди в повітря. І тому декларація дуже важлива. І ми просимо всіх людей їх укласти, і це треба буде зробити, якщо ми хочемо отримувати первинну медичну допомогу. Якщо ви не уклали поки що декларації, то пункт один: зробіться, і це дуже просто. Знайти лікаря стало набагато простіше. Зараз навіть ми зробили карту. З лікарями на сайті Національної служби здоров'я є закладка Електронні дані. Там є дуже-дуже зручна карта, на якій написано в розрізі індивідуального лікаря можна бачити кожного лікаря, і скільки в нього є місць, і вибрати його в своєму районі, де, де ви живете, або подзвонити в Національну службу здоров'я, якщо немає інтернету, на номер 1677 і там підкажуть, або звернутися в свій центр первинної допомоги і там вибрати. Або вам підкажуть сусідній центр. Тобто є маса способів, як це легко зробити. Саме укладення декларації теж дуже просте. Займає 5 хвилин буквально, і лікарі вже треновані, це дуже-дуже просто і немає в цьому нічого складного. Тобто, перше, зробіть це. Якщо у вас декларації немає, але раптом щось сталося, є термінова потреба побачити лікаря. Лікар вас прийме згідно наказу Міністерства охорони здоров'я. Який регулює надання первинної допомоги, у випадку невідкладного стану лікар завжди вас прийме і не буде питати про декларацію. Так само швидка допомога. Якщо, не дай Бог, ситуація, яка загрожує, загрожує життю, телефонуйте 103, незалежно від декларації, до вас приїде швидка. Але якщо ми говоримо про допомогу планову, там, де не треба ну, поспішати, та? ну, наприклад, зараз от моїй дитині треба в садочок о, пройти огляд. Це планово, це там немає нічого термінового. Та? То нема ж нічого складного піти і укласти декларацію з педіатром а, і отримувати ці послуги. Так от для планових послуг декларація потрібна, тому що потрібні правила в країні. Так, да, у нас є права на медичну допомогу, але є правила їх отримання. Да? Можу навести актуальний приклад: вибори. У нас є право проголосувати з 18 років з паспортом громадянина України, якщо ми є. Але ну, є правила. Треба прийти на свою дільницю, треба бути в реєстрі виборців, треба принести паспорт. Не можна просто заявитися в будь-яку дільницю і сказати, що мене є право в Конституції, дайте я проголосую. Так? Є порядок. Так само і тут. І декларація це дуже проста річ, яку треба зробити, щоб показати системі, що ось ви є, ось ваш лікар, і, будь ласка, надавайте мені допомогу. Тому в цьому немає нічого складного, а для людей, яких немає поки що декларації, яким треба невідкладна допомога, або ці люди перебувають не за місцем, де їхній лікар живе, наприклад, поїхали відрядження, і там у них невідкладний стан, допомога надається без декларації. Ось дуже проста модель. Ми будемо розбирати зараз цю модель, чи, чи не закінчилися в країні лікарі, з якими можна підписувати декларацію? Тому що все ж таки 27 мільйонів 100 тисяч людей вже підписали, а у лікаря є свій ліміт. Це не більше 2 тисяч пацієнтів. Так? так, так для терапевта це 2 тисячі, для сімейного лікаря 1800, Для педіатра це той, хто тільки дітей лікує 900. Але. Які ще можливості у наших лікарів брати додаткових пацієнтів? Є в них такі можливості. У нас насправді кількісно, якщо подивитись на статистику, то лікарів якраз десь приблизно стільки, скільки і людей є. Але по-перше, вони можуть бути нерівномірно… — Ви вибачте, це в пропорції 2000 тисячі людини. 2000. Так, в цих пропорціях, цих пропорціях. Що, ми, що ми з вами сказали, та. але вони можуть бути територіально нерівномірно та знаходитись. І по-друге, хороших лікарів може не вистачати да тих, кого хочеться вибрати. Бо вони вже заповнені. Всі вони багатьох уже заповнені, тому краще не очікувати. не у всіх. Не у всіх. От недавно, от сьогодні. До речі, ми для дитини вибрали педіатра через рік. Після початку реформи зверніть увагу. Хорошого і були місця. А що ж ви, ви так Києві. тягнули? Або не могли знайти? Ну це та це це непросто. Та тобто, шукали. Це не просто правда. Павло ага. Ковтонюк, заступник міністра охорони здоров'я. А продовжимо нашу розмову після випуску новин. послухаємо про останні події в нашій країні та за її межами. Новий вечір на радіо НВ. Ми в ефірі, а ми це я, Дмитро Тузов, зі мною в студії Павло Ковтонюк, заступник міністра охорони здоров'я. і Ми говоримо, власне кажучи, про розвиток медичної реформи, про її етапи, про те, що хвилює вас зараз. Пане Павле, чи повинен сімейний лікар приїжджати до пацієнта? І в яких випадках цікавляться наші слухачі? І наскільки це справді раціонально прописано, щоб тут зменшити. Фактор такий суб'єктивного сприйняття інформації, там, наприклад, по телефону, mm -hmm. чи є чіткі критерії? Послуга виїзду лікаря додому входить в перелік гарантованих послуг, яка оплачується нам згідно декларації з сімейним лікарем, і рішення про надання такої послуги приймає лікар. Людям нас іноді буває важко це зрозуміти, але я прошу це зрозуміти. А ніхто краще за лікаря, який вас знає, і, о, з яким у вас декларація і який вас веде, не може визначити, чи потрібен до вас якби, виїзд додому чи ні. Ніякий чиновник міністерства ніколи краще за нього, йому це не пропише. Так робиться в усіх абсолютно країнах, і таку практику ми вели в Україні, вона трохи незвична для багатьох наших громадян, які звикли, що лікар на кожен виклик приїжджає. Це неправильно. Не повинен лікар їздити до людей додому без серйозних на те причин. Тому що коли він їде до вас додому, подивитися, що у вас температура 37,5 і раптом що, і вам просто, не знаю, не хочеться там кудись іти, він не приймає 10 людей у себе там, де він працює, в своєму кабінеті. Це не дуже ефективно і не дуже правильно. Тому ми повинні до цього звикнути, але є добра новина в тому, що. Це лікар, якому ви реально довіряєте, і ви можете з ним обговорити це питання, коли укладаєте декларацію. Запитаєте його, коли він їздить додому, при яких ситуаціях він вам ці ситуації насправді може всі назвати. І так само він може назвати ситуації, при яких ви можете йому написати на Viber, наприклад. Як мені мій лікар сказав. За в робочий час мені можна писати на Viber. А ось таких-то ситуацій. Такий канал комунікації. А Абсолютно. скажіть, а зворотній процес, коли пацієнти самі можуть приїхати до лікаря, та це теж. А ну, мають узгодити там телефоном, наприклад, чи іншими каналами. Ні, пацієнт повинен звертатися до лікаря, коли потрібно. Насправді не треба себе стримувати в отриманні медичних послуг. Ми спеціально робимо первинну допомогу повністю безоплатною, жодних. Немає такої ситуації, при якій пацієнт щось доплачує за сімейну медицину, саме тому, що вона для того і створена, щоб вирішувати 8 із 10. Проблем пацієнта вісім із десяти. Я це записав, куди ще дві можна рахувати. Вісім 8, 8 із десяти. Це непогана статистика, але дві ще залишається. Я мав на увазі наступне: якщо людина телефонує лікарю і каже, що ну температура 37,5, але це мене турбує, і ми самі до вас приїдемо. Лікар може відмовити в прийомі, сказати, ну су прийомі скільки? ніколи. Ніколи ніколи. Ця ситуація в принципі неможлива, ні. Ось мені що пишуть зараз: сімейний лікар відмовилася прийти до двохрічної дитини додому. Була температура 39 градусів. Сказала, збивайте температуру і приходьте. Не прийде, бо багато викликів а раніше до нас приходили. Та як реагувати на такі ситуації? Тому що тут мені здається, що тут ускладнюється все тим, що йдеться про маленьку дитину і все ж таки висока температура. Нормально реагувати моєї дитини була минулого тижня більше ніж 39. Ми збили, і здорова дитина сьогодні пішла до лікаря. Коли ви приходите до лікаря вперше вкладати декларацію або на будь-якій консультації? Поговоріть з ним про дитину, скажіть, лікар, коли у моєї дитини така температура, такі симптоми, що мені робити? І лікар це все пояснить у в дитячій медицині, в педіатрії є. Дуже короткий і дуже чіткий перелік випадків, коли треба негайно або лікарю їхати до людей, або викликати швидко допомогу. А от те, що ви зараз говорите, це не призводить до самолікування. Я як не вімкну телевізор, там постійно реклама медичних різних ліків, так? як треба? збити температуру, як, так. як одразу стати здоровим і щасливим. І це ж може штовхнути. Людей на, на те, щоб активно займатися самолікуванням. А Тому ми дали людям вільний вибір лікаря, будь-якому місці, будь-якого, якого вони хочуть, щоб вони вибрали такого, до кого можна звернутись і не дивитися телевізор або не лізти в інтернет. І коли ви, як я сказав, в перший раз до нього приходите з дитиною, поговоріть з ним на цю тему, не бійтеся з ними, говорити з лікарями, вони хочуть вам допомогти, і в більшості випадків можуть вам допомогти, якщо з ними говорити. І це треба робити до підписання декларації під так? час після або до підписання декларації. Я це зробив, коли от ми якраз лікаря вибрали, ми запитали, сказали, а от буде, наприклад, температура 39, що нам робити? Якщо будете боятися, дзвоніть. А так взагалі збивайте і приходьте на другий день. Так ми і робимо все спокійно, все добре. А стосовно протоколів, та, за якими лікарі мають надавати медичну допомогу, я зайшов на сайт Міністерства охорони здоров'я і подивився, там справді є протоколи, а точніше посилання на протоколи на іноземних ресурсах. Mm -hmm. Я так розумію, що це міжнародні стандарти, так, і вони всі виписані англійською мовою. А, принаймні. Ті, що я бачив, вони англійською мовою, я заохочую бажання людей володіти англійською мовою, це правильно. Але так само правда і те, що багато людей, і в тому числі лікарів, не володіють англійською. Це є проблемою і, можливо, варто їх перекласти, щоб вони були українською мовою опубліковані. Я так скажу, я почну з кінця. По-перше, я прошу як пацієнт всіх лікарів вчити англійську мову. Якщо ви не знаєте англійською мовою. Бути лікарем з актуальними професійними знаннями неможливо. Просто неможливо. Це перше. Друге, щодо протоколів, у нас стояла на початку дуже проста задача: нам потрібно було заповнити вакуум нормальних, якісних, сучасних медичних протоколів за дуже короткий час. Розробляються вони дуже довго всередині країни, роки на це йдуть. І нам та й було... не потрібно, очевидно, велосипед винаходити. І ось так я, якщо ми і зробили існує. так. Як ви кажете, ми затвердили перелік джерел міжнародних, з яких Україна в односторонньому порядку визнає медичні протоколи як такі, які підходять нам, тому що в принципі хвороби одні й ті самі в усіх людей, в усіх країнах, і вони не міняються. Потім, що ми зробили з одного із цих джерел, з фінської бази ДООДСЕМ є така відома, якби в медичному світі, база протоколів. Ми взяли майже тисячу протоколів, більше 900, і їх переклали. І вони зараз знаходяться у нас на сайті Міністерства охорони здоров'я у вільному доступі для лікарів. Всі перекладені. Тому можна брати ці, а можна зайти на одне з джерел іноземних і там. Це правда користуватися, те, те, що, те, що ви говорите, справді є на сайті Міністерства охорони здоров'я в доступі саме для медичних працівників. Але поясніть логіку, чому будь-яка людина не може подивитися цей протокол. Мені здається, це важливо. Я поясню. От, от я нещодавно зіштовхнувся з наступною проблемою. Моя дружина пошкодила. Мізинець зламала його. Так? Нам надали первинну допомогу. Ми самі поїхали, нам надали первинну допомогу, ми зробили рентген. На рентгені було видно, що переломи з зміщенням. А медична первинна медична допомога полягала в тому, що палець забинтували клейким пластирем. Після цього у нас виникли певні сумніви, і ми звернулися вже до, там, до знайомих лікарів. Вони подивилися на рентген і сказали: негайно до нас. Тому що це, це більш складний випадок, переломи міщенням. До чого я розповідаю цю історію? Якби у нас в доступі були протоколи, що і за чим треба робити? Ну умовно кажучи, зайшли в інтернет, подивились, перелам пальця із зміщенням значить, потрібно або накладати гіпс, або там інші якісь процедури робити. Це б заспокоювало б і надавало б інформацію не лише лікарям, а й пацієнтам. Чому вона закрита для, для людей? Це не просте питання, я так зразу скажу. Чому ми, наприклад, ці протоколи, які ми переклали, не, відкр... не викладаємо відкритий доступ, тому що це умови ліцензії, яку ми купили, вона лише ще передбачає доступ медичних працівників. Тобто причина технічна. Але е, причина, чому, е, от е, як ви кажете, кожен пацієнт не може дивитися протоколи, ну, це таке складне філософське питання, тому що. А з одного боку, так зараз є в усьому світі тенденція, що пацієнт повинен брати більше участі в тому, що стосується його здоров'я, і це право кожного з нас. А це раніше було Ви, ви пам'ятаєте, як активно читали журнал здоров'я. Правильно, так. і насправді, чим менше пацієнту давати інформацію, тим більше він буде домислювати або користуватися якимись точно недоказовими речами. З другого боку, це може до інших крайностей призвести. Знаєте, і в нас виникне ситуація, коли пасажири літака розказують водію, да, як, як пілоту як керувати. Цього теж якби хочеться уникати. Ну тут баланс. Я ті, думаю, що ті, тут треба мати. баланс та і рухатися. І в принципі, я перек... ну, моє переконання, що пацієнтів треба залучати і давати їм і їх освічувати, да і трошки відкривати ці цехові таємні знання, які там ще з середніх віків були дуже такими закритими. І потроху пацієнта, пацієнта залучати. Ну тим більше, що процес іде, так і е, ви ж самі казали, що е, люди можуть навіть по телефону отримувати інформацію. Так? Тому вони, так. в принципі, і з інтернету можуть, наприклад, до прикладу. Є так? лікарі, насправді, які найбільш популярні, як показує практика, які самі пацієнтам пропонують щось читати. Ти приходиш на нього, нібито хочеш показати йому, як ти підготувався, а він сам тобі тебе якби. А вибиває твою зброю з твоїх рук, коли каже, а почитай оцей протокол сам. А до практики звертатися до кількох лікарів, аби пересвідчитися абсолютно там. нормальна практика. Це абсолютно нормально, а, але це не обмежується тим, що людина, наприклад, підписала вже декларацію з якимось конкретним. Е, Ну, з сімейними медициною. Це не так актуально. Це таке потреба часто виникає на рівні спеціалістів, коли дуже вузька складна проблема. І там а, може бути потрібна думка кількох фахівців, і це абсолютно нормально. Людям у селах не вистачає сімейних лікарів. Чи відома вам ця проблема? Відома, і ми дещо зробили для цього. А, щось можемо зробити, ми щось не можемо. Що ми зробили? Ми забрали жорсткий верхній ліміт оцих декларацій, які ми називали. Бо є села, де, наприклад, живе три тисячі людей і один лікар. Та? Що робити? А, людям не підписувати декларації? Ні. Ми зняли цей верхній ліміт, і можна лікарю добирати собі в півтора рази більше пацієнтів, ніж він має, а, і буде йти зменшена, але оплата за ці декларації, і більше уже без оплати. Але тимчасово теж можна. Тому, наприклад, в якомусь дуже віддаленому селі сільський голова шукає лікаря, шукає, шукає, не може знайти, а люди повинні отримувати допомогу. Тому це все зараз можливо, і а, тут з цим проблем немає. Але це не знімає з місцевого самоврядування, з голів цих сіл обов'язок шукати лікаря, створювати умови, щоб вони їхали в це село і там практикували. Є дуже багато прикладів, як це було успішно зроблено, і це абсолютно реально. А якщо скажімо у лікаря три тисячі пацієнтів, чи фізично він... Зможе їм надавати таку кількість медичної допомоги, зможе. Йому буде важко. Йому буде важко, але зможе. Тому я ж кажу, це, це має бути тимчасово. Не можна це залишати непостійно. І от в тих районах, де є така ситуація, ну як правило, це сільські райони. Відповідні голови громад повинні це собі поставити в пріоритет. І вирішити цю проблему. А ви кажете, що фінансування зменшено в такому разі. А чому це ж якби понаднормова робота? А понаднормова вона зазвичай оплачується навіть більше, тому що навантаження на людину більше. А це пов'язано з мотивацією до того, щоб цю проблему вирішити, оскільки це ненормальна ситуація, ми не хочемо її заохочувати. Якщо ми будемо платити більше, можливо, в селах знайдуться лікарі, які скажуть, ну альтернативи у вас немає, дорогі односельчани. Я хочу гарно заробити. Тому я буду тут вас обслуговувати, а допомогу може не буду таку хорошу надавати, як, як міг би. А, а як ви вважаєте, тут в пошуках такого сільського лікаря, коли люди не хочуть туди їхати працювати, та а місцева влада вона має фінансово стимулювати по різному от, По різному є багато історій, можу вам декілька розказати, якщо є час. Наприклад, у нас є співробітниця міністерства, вона живе в селі під Києвом. У них 300 людей всього в селі живе. І лікар, амбулаторія знаходиться в сусідньому селі. Лікаря не було. Сільський голова ще до того, як ми почали реформу, тільки про неї дізналася. Зразу, значить, поставила це собі в задачі і купила апарат УЗД УЗІ російською мовою. Причому переносний з ним можна їздити в інші села. Він такий невеличкий, машину можна класти, їздити. І зробила ремонт хороший. І виявилось, що лікарі прямо з Києва, молоді, да, погодилися, приїхати. до неї, приїхав один інтерн і залишився там працювати, бо йому цікаво так само розширювати свої знання за допомогою цього апарату, поза тільки сімейну медицину. Да? Бо лікарям важливе своє професійне удосконалення. Можливо, людина дисертацію пише. Можливо, Павло... але там є лікар тепер. Павло Ковтонюк, заступник міністра охорони здоров'я, наша розмова триватиме й далі. А після випуску новин послухаємо про головні події, що зараз відбуваються в ці секунди в нашій країні. Це новий вечір. Я Дмитро Тузов. Зі мною в студії Павло Ковтонюк, заступник міністра охорони здоров'я. І, власне, про нашу медицину ми і говоримо про ті зміни, які відбуваються. Пане Павле, ви вже так почали двома словами, ви сказали про те, як працює швидка допомога. Я би хотів би, а, уточнити, чи буде і надалі збережено роботу цієї служби, і чи буде присутнім у складі бригади лікар. Ну, безумовно, ця служба є одною з основних, на яких тримається будь-яка система охорони здоров'я, і її треба найбільш обережно реформувати. Тому я постійно це повторюю і тут повторюю: правила виклику або будь-що, що стосується способу виклику швидкої, міністерство охорони здоров'я не міняло, щоб люди це знали і не боялися, і у випадку потреби викликали швидку і не хвилювалися за це. Але оператори вони там вже сортують, та, до кого має так, їхати. Це наші диспетчери, вони, диспетчери, вони так. це роблять, і ми зараз посилюємо роботу швидкої по країні, в тому числі працюємо з диспетчерами. Ми закуповуємо міжнародні стандарти диспетчеризації, це підказки, які є у диспетчера на екрані, та, які потрібні для того, щоб він а, диспетчеру і так само людині, яка телефонує, як діяти в тій чи іншій ситуації. Ми навчаємо медиків, які працюють на швидкій, Ми устатковуємо додатково автомобілі і диспетчерські служби. Багато речей робимо, щоб швидка працювала краще. При цьому, як я сказав, ніяких там злих обмежень, щоб вона туди не їхала, ми не робимо. Лікар буде на присутній в складі? Так, Бригад... На деяких бригадах буде. Та ми, ми навчаємо зараз парамедиків яких так довго боялись, та? але ми перевчаємо фельдшерів на цю спеціальність. Це більш така просунута е, спеціальність. Ми так само вчимо зараз водіїв, щоб вони були екстрені медичні техніки. Це люди, які теж беруть участь в наданні допомоги. Е, до речі, дуже цікаво. Я сьогодні бачив ну, вибачте, за таке порівняння, але у нас з двору вивозили е, сміття приватна компанія, і водій допомагав так само ну, нагружати, та? а, а в швидкій водій сидить. Зараз нічого не робить, коли надається допомога це неправильно в світі. Водії теж беруть участь надання допомоги, і ми так само їх вчимо. Я відповідні курси навчання, вирішили так підвантажити водіїв, задіяти на ну, ресурс? Звичайно, це ще одна людина, яка може серйозно допомогти. Часто Ну, ця людина може, наприклад, нести ноші. Я розумію, безумовно. А вона може бути і парамедиком. Друзі, парамедики це люди, які надають домедичну допомогу, так які вміють дуже багато до того моменту, поки ти не приїхав в лікарню. Вони дуже багато вміють. Ну, насправді. наприклад, що може парамедик зробити в парамедик, може майже. Все, що може лікар, крім того, щоб людину власне уже лікувати від її від її захворювання. Тобто, вся можлива перша медична допомога, коли він приїжджає, він це уміє надавати. Причому часто краще за лікаря, тому що їх вчать спеціально багато років діяти дуже швидко і не намагатися людину вилікувати, а намагатися стабілізувати стан і швидко вести до лікарні. А яка відповідальність такої людини? Тому що фактично йому ж потрібно поставити діагноз, так і не помилитися в методах лікування в умовах, можливо, цейтноту. Це не непрості ситуації. Безумовно, тому це є спеціальність, на яку вчать кілька років, і е, ці програми зараз в Україні ми починаємо впроваджуватися. Це дуже серйозно. Люди дарма сприймають, що це якась така, знаєте, спеціальність другого сорту. Насправді ні, це дуже серйозна спеціальність і. І ті люди, які бували коли-небудь за кордоном, знаєте, що коли їде красива закордонна швидка, яка дуже класно працює, там сидять парамедики, і вони дуже... Гарну допомогу надають, але лікарі теж будуть в бригадах, і ми це зовсім не міняємо. В багатьох бригадах потрібні лікарі, і вони далі там будуть. Ну, загалом я вважаю, що парамедиками у нас має бути більша частина населення країни. Це в ідеалі зрозуміло? Це називається ну, іншим словом. Так. Це називається я не знаю українського відповідника, англійською це називається first responder. Це людина, яка є перша на місці події. По-моєму, це називається, перша на місці події. На це вчать. Як інші служби, поліцейських, пожежників, так і просто людей. Та й водіїв, наприклад, водіїв, та, які є свідками, так, наприклад, дорожньо-транспортних пригод. Так. І є навіть системи за кордоном, коли є люди, яких на територіях вчать прості жителі, і вони є в реєстрі, і коли щось стається, іде сигнал цим людям, що щось сталося, вони йдуть і вони першими опиняються на місці, на місці події. Як фінансуватимуться заклади охорони здоров'я? Чи не зникнуть якісь лікарні? Я зацитую: всі заклади первинки, які не перейдуть на нову систему фінансування, не підпишуть угоду з Національною службою здоров'я України та не будуть підписувати декларації з людьми у 2019 році. Залишаться без централізованого фінансування, себто не отримуватимуть грошей? Це буде їх відповідальність. Вони можуть піти просити грошей у місцевої влади. Зокрема, ви про це вже згадували. так? А поясніть, будь ласка, як це працюватиме. Як взагалі може статися, що заклад охорони здоров'я не підписав якісь угоди з кимось? Щоб Національна служба здоров'я оплатила людині послугу, треба, щоб ця людина от в первинній допомозі уклала декларацію з лікарем щодо спеціаліста з 2020 року запрацюють нові правила, і людина має прийти туди з направленням. Це теж буде таке правило. Та, яке треба виконати, щоб за тебе заплатили. Направлення від сімейного лікаря. Від сімейного лікаря, з яким декларація. Або не від сімейного, якщо є люди, які не підписали а цю декларацію. Якщо люди не підписали, то треба буде підписати. А <світ> все одно підписати? Абсолютно. так. До цього ми прийдемо. Але, але ж допомогу треба надавати і тим, хто не підписав декларацію. Так. У невідкладних станах. Якщо допомога планова і людина нікуди не поспішає, то дуже просто підписати декларацію. Це правда, що навіть довідку у басейн не будуть давати. Довідка в басейн не існує. Таких довідок немає, і їх вимагають лише басейни. Я не знаю чесно, як з цим боротися сам <зум> мушу це робити. Ношу довідки в басейн. Пояснюємо, що міністерство давно їх відмінило. А вони кажуть, ні, нам приносите. Тому -то. а, але добре, що ви роз'яснили цю ситуацію. Принаймні, вже можна про це говорити адміністрації цих Абсолютно. цих установ. Та, і, отже, лікарні, які залишаться без фінансування, це не повітря. Лікарням потрібно укласти договір з Національною службою здоров'я, щоб вона так само бачила, в яку лікарню сплачувати людям за послуги. Це тепер робиться за договорами. А, хочу людей заспокоїти всі лікарні. В які виходите, в яких є пацієнти, які надають реальні, а не фейкові медичні послуги. Вони ці договори скоріше за все укладуть, і вони будуть надавати допомогу. А зараз ще не всі лікарні уклали такі. Договори. А зараз іде кампанія, уклад... підготовка до укладення договорів на наступний рік. І це вже будуть і консультативні центри, і поліклініки, і лікарні. Вони повинні зробити певну домашню роботу. Я просто не хочу людей технічними деталями якби, навантажувати, але в них є свої завдання. І зрозумілого, комп'ютеризація, наприклад, вона повинні мати комп'ютери, тому що Національна служба здоров'я працює тільки з електронними даними для того, щоб був ефективний контроль. Папір вона не приймає, тому потрібні комп'ютери і ряд ще юридичних певних дій. Потрібно зробити і з осені почнемо укладати з ними так само договори. Себто підписуємо декларацію не лише ми з лікарем, а й медична установа підписує з Національною службою охорони здоров'я. Ви з нами в ефірі. Як вас звати? Очевидно, у вас є питання. Да, добрий вечір. Це Олександр Город Дніпро. Так, Олександр, чуємо вас? Да, такий цікавий сьогодні сабісідник. У меня две, два маленьких вопроса. Мне больше нравится лозунг деньги пациенту, а не за пациентом. А то получается вот вся система здравоохранения получает деньги, а пациенту от публіка. Вот, я допустим, вот 10 лет не обращался к боль в больницу. А теперь, если у меня какая-то серьезная проблема, я умру на койке. Не, что... не, не вмирайте, не вм <говорит> не вмирайте, навіть не думайте так. Да, да. Вот. Поэтому 3000 в год, пожалуйста, дайте каждому. Мы будем накапливать. Вот, и потом воспользуемся, когда будет такая необходимость. Дякую. Да, да. и второе. И очень интересно, я слушал, как рассказывали, что е, пусть лучше врач 10 человек премии в станционаре, нежели ні, одного е, дома. Так вот, это и есть машина распространения эпидемии, когда один больной вынужден заражать 20 человек здоровых по пути к врачу. Это знают все, кроме пані Супрун, депутатов и уважаемого гостя. Дякую. Почули ваше питання. Почнемо а з першого стимулювати людей, в тому числі які не хворіють, і можливо, люди ж дивляться на інновації з отриманням субсидії, на монети да, на монетизацію, на дивиться, на монетизацію субсидій. Дайте мені грошима. В медицині е, ідея зрозуміла, е, насправді абсолютно якби хороша пропозиція. А єдине, що в медицині працює трошки інша система. В медицині кошти, які призначені, які людина в якості податків сплачує в рік на медицину, вони є не такі великі, щоб покрити її можливі потреби за один рік. Тому ці кошти йдуть в загальне якби, один, одне місце, да? а з нього оплачується. Людям, які захворіли більше, а ніж вони внесли. Місце, а це одне місце це бюджет. Це одне місце бюджет, і потім вони йдуть до Національної служби здоров'я. І до речі, які там суми? От який бюджет національної служби на, на це е, в Національної служби здоров'я зараз бюджет тільки на первинну допомогу він складає 15,2 мільярда гривень. А, гривень. а всього на рік, а на, рік. А на всього на всі види допомоги на наступний рік буде близько 80 мільярдів, тобто на всі на всі ці види допомоги. І друге і, питання стосовно того, що, да, і коли, що людині, люди... і коли людині потрібно, то е, вартість її лікування набагато більше, ніж ти за рік вносиш. Да? Але вона оплачується, тому що інші люди не захворіли в цей рік. Да? Це називається перехресне субсидіювання, щоб не ходити сильно в розумні слова, а на цьому зупинимося. На, наступне друге питання: що, що люди, коли йдуть до лікаря, вони розносять інфекції. А це е, як вам сказати, трошки міфологія. Да? Тому що Um, в будь-якій нормальній країні люди ходять uh, до лікарів і uh, нічого вони ще не повимирали. Я б навіть сказав більше, тривалі життя і здоров'я цих людей набагато краще ніж у нас. Ви що зараз скажете? Що таким <с чином вони тренують своїму ні? Ні, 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 так я не скажу. Добре, не буду вам приписувати цих слів. Ви в ефірі з нами. Як вас звати? Добрий день, мене зовут Денис, Город Харків. Так, Денисе, чуємо вас. Запитання по поводу справок в басейн. Рібенок займається професіонально водним пола і на будь-яку аргументацію того, що справка для басіна відмінена. Мені кажуть, покиньте, пожалуйста, сікцію зрозуміло. можна бороться зрозуміло. Ну самодіяльність адміністрації, як ви кажете, по ну, якщо дитина займається поле, то напевно там треба якась довідка, бо це все таки спорт, а не просто відвідування басейна. А Щодо відвідування, знаєте, я от тепер ми про це поговорили. Я сам подумаю, як можна якимось творчим способом, а можливо, через якусь комунікаційну кампанію, все-таки їх побороти, бо ми їх відмінили доволі давно, як, як вимогу міністерства. Але багато басейнів це вимагає. Ми завершуємо ефір, але ну, можливо, просто дуже багато повідомлень. Я розумію, це сфера охорони здоров'я. А щоб ви, можливо, звернули на це увагу. А... Ар'єв Вайт пише в декларації був указано лічний номер доктора, але но дзвонив по ньому. Це оказался мобільної регістратури поліклініки. Причому так у всіх трьох членів сім'ї, почти у всіх, кого я спрошував, доктора не дають свой мобільний мають на це право, що це їх персональний мобільний, але ви можете про це так само з лікарем поговорити. І запропонувати, якщо для вас це супер принципово, і ви не згодні на на такі умови. Ви можете вибрати будь якого іншого лікаря, і це теж дуже просто. І є, ми розуміємо з вами, що на цьому медична тема точно не вичерпується, Спільно. просто завершується наш ефір, тому треба продовжувати. Я вам вдячний за те, що ви почули. Щось те, що вам не сподобалось в ефірі, та і ось ви в студії. Ви можете пояснити, що і до чого. Павло Ковтунюк, заступник міністра охорони здоров'я, з нами сьогодні був. Я Дмитро Тузов, дякую, шановні, за вашу увагу. Слухаємо новини далі в ефірі Радіо НВ.